З 11 грудня Луцьк повністю переходить на безготівкову систему оплати за проїзд у громадському транспорті. Втім, нині майже 70 маршрутних таксі не мають системи валідації, бо деякі перевізники не уклали відповідні договори. Представники влади переконують, незручностей для пасажирів не буде. Представники міської ради попередили, з 11 грудня можуть виникнути деякі труднощі з громадським транспортом, адже є перевізники, які відмовились встановлювати безготівкову систему оплати. Хоча переговори, мовляв, велись до сьогодні. Директор департаменту економічної політики Луцької міської ради Борис Смаль наголосив, багато з відмовок перевізників надумані, а система валідації допоможе визначити рентабельність маршрутів вже через 2-3 тижні після встановлення. Це допоможе запобігти безпідставним підвищенням тарифів за проїзд. Щоб побачити реальну рентабельність кожного маршруту, потрібна реальна система обліку, тобто система валідації. До цих пір цього не відбувалося ніколи. Всі попередні підвищення тарифів починалися з того, що попередній затверджений, і буквально через місяць-два перевізники зверталися до Луцької міської ради з проханням переглянути тариф в зв'язку з і називалася причина. Одним із перших уклало договір щодо безготівкової системи оплати Луцьке підприємство електротранспорту. Його директор Володимир Пуц каже, всі 45 тролейбусів обладнані валідаторами і збитків підприємство не відчуває. Я думав, що буде різкий спад пасажиропотоку, різкий спад зібрання виторгу, але чого не відбулося? Ось по даних, які значить, за цей період, зниження є, але явно незначне. Воно практично в тому самому об'ємі, як ми працювали без валідаторів, то сьогодні з валідаторами. Володимир Пуц зазначив, кондуктори з 11 грудня будуть консультувати пасажирів, як розрахуватись за проїзд за допомогою еквитка. Крім ЛПЕ, валідатори та системи відеоспостереження повстановлювали в автобуси фірми «Санрайз» та маршрутних таксі деяких інших перевізників. Лучани вже придбали майже 90 тисяч електронних квитків. До 11 грудня ще є час встановити електронну систему оплати в маршрутках. В іншому випадку, при їзді без валідаторів їх будуть штрафувати. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.